У Тернополі стартувала всеукраїнська акція «Велодень». У ній взяли участь понад 300 тернополян. Ініціювали проведення акції громадські організації «Асоціація велосипедистів Тернопілля», «Велоакадемія», «Файні мандри», «Спорт для всіх» та спільноти велосипедистів «Шприха», «Терен» і тернопільські велопрокатушки. Сьогоднішня акція в Тернополі вже проводиться у восьме. Взагалі це всеукраїнський велодень, який проводиться по Україні в останню неділю травня, але в Тернополі через те, що в нас проводиться парад випускників, у нас перша неділя червня. Акція спрямована на популяризацію велосипеда як екологічно чистого і зручного виду транспорту в місті. Також хочемо привернути увагу влади і бізнес-структур на те, що велосипедисти потребують все ж таки якоїсь інфраструктури, потребують допомоги від влади. І також ми популяризуємо здоровий спосіб життя, тобто відмову від алкоголю, куріння, ну і всіх інших нездорових речей, які в нас, на жаль, є в суспільстві. Я був організатором першого велодня в Тернополі у 2009 році, коли ми провели його 5 квітня, коли падав сніг. Через те зараз ми робимо трошки в тепліший час. І, ну, основний напрямок – це напрямок не те, що популяризування, а швидше нагадування Тернополю, тернополянам, що є велосипеди, є велосипедисти. У нас багато тернополян, які, маючи велосипед, не користуються ним через те, що бояться, що немає велоінфраструктури, немає якогось зручностей велосипедних, але воно, в принципі, попит породжує якусь пропозицію. Через те потрібно створювати ту масовку, потрібно створювати цей видимий, насправді видимий рух велосипедний для того, щоб в нас щось змінювалося і для того, щоб утворювалися ті умови, які вже потрошки в Тернополі нарешті впроваджуються і певні зручності появляються. Все рівно це дві третини велосипедистів їздять дуже мало насправді. Тобто ця кількість, яку ми бачимо на вулицях, це якась третина, хоча вона вже теж досить потужно вже потрібно на нас зважати. Вже велосипедисти, які дотримуються всіх правил дорожнього руху, відповідно, вони цього будуть вимагати і від пішоходів, і від автомобілістів. Через те я би попросив і тих, і інших пам'ятати про нас і присідати теж на велосипед, щоб розуміти наші потреби, розуміти, що двоколісний транспорт – це є перспектива Тернополя. Велосипедисти подолали 15-кілометровий маршрут вулицями міста. До велопробігу долучилися понад 300 тернополян. Наймолодшому учаснику виповнився лише рік, найстарший розміняв 8-й десяток. Тепер тільки перший раз я беру участь. Очікую, що тут виступають наші діти, фристайлістки, гірськолижниці, отут вони є. Надіюсь, що вони проїдуть краще, а я, щоб стартувати. Я перший раз беру участь у таких заходах, теж є вихованкою гірськолижної школи «Екстрім». І мені тут подобається, тут гарна обстановка, ровер, я дуже люблю кататись на велосипеді. Ну, приємно тут. Ми всі поважаємо такий здоровий спосіб життя. Всі маємо велосипеди, чому би не прийняти? Молодшому Ростику зараз 3,5, Артемові 13 на носі. Я думав, що можу претендувати на найстаршого, але бачу, що тут є старші. Мені вже 49. І дружина моя, ну, дружина середненька, так. Бачу, таких багато. Мені подобається їздити. Їжджу я, недавно почав їздити так, щоліто ми робимо так. Сьогодні поїхав в парк і дуже радий, що ми приймаємо участь сьогодні тут. Дуже тішуся, що це підростаюче покоління підхоплює нашу ініціативу. Намагаємося прививати їм любов до велоспорту. На завершення акції відбувся розіграш призів серед зареєстрованих учасників велодня. У парку Шевченка провели змагання з велоспринту, закінчилося свято велопікніком.